Добрий день, дорогі друзі! Я рада знову бачити вас. Сьогодні ми познайомимось із музичною культурою двох цікавих країн – Норвегії та Фінляндії. На берегах холодного Північного моря лежить країна Норвегія. В країні гір, густих лісів і швидких річок живуть мужні, прекрасні люди. У Норвегії в 19 столітті жив Едвард Гріг, композитор, який гаряче любив свій народ, свою землю. Він умів бачити і чути, добре розуміти північну природу, умів розповідати про неї мовою музики. Thank you.
слухали найвідоміший твір Едварда Гріга «Ранок», де музичною мовою описано схід сонця і всю красу сонячного неба. У вільний час композитор виручав до лісу слухати, як він шумить, як він дихає. У своїй музиці Едвард Гріг відобразив національний характер норвезького народу, його фольклор і повід, красу природи рідного краю, яку дуже любив. А ми з вами рушаємо далі, у Фінляндію. Ця держава знаходиться на півночі Європи. Дуже давно фіни вірили, що у дрімучих лісах живуть магічні істоти – тролі та ельфи, злі чаклуни – добрі чарівники. А ще саме у Фінляндії живе Санта-Клаус, який приносить подарунки дітлахам на Різдво. Thank you.
фінській музиці притаманні імпровізаційність, танцювальність та велика емоційна насиченість. Музичний світ Фінляндії найяскравіше представлено творчістю композитора Яна Сібеліуса. Він вважається одним із найвизначніших композиторів Фінляндії. Автор симфоній, увертюр, поем, митець написав чимало творів до театральних п'єс. Симфонічну поему «Фінляндія». Цей твір займає чинне місце в культурі країни, оскільки мовою музики автор змальовує історію її народу. Послухайте уривок із поеми, який називається «Серенада далеких холмів». Ось і підійшла до кінця наша коротенька подорож північними країнами. Якщо ви були уважні, тоді оберіть правильні відповіді. Тепер перевіряємо. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!